Вчора був бій за наш, за нашу базу, для батальйону Артемівськ. В центрі Дебальцево був бій. В результаті цього був, я так із, я так думаю, з мух, і скоріше всього. Після чого я втратив свідомість, коли прийшов до свідомості, вже відчув, що права частина тіла, тобто праве плече пошкоджено. Ну, деякий час, зрозуміло, не міг прийти до себе до свідомості, але потім поступово, повільно відійшов. І навіть ще деякий час стріляв по ворогах, потім ми відступали у бік 128-ї бригади. Ну, ми були приблизно 9.30, ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Швидше все, що ні, ну не чисто, я не кричала «Аллах Акбар», і тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо заросли бородою, але вони досить були заросші і відчувалися явно кавказькою національністю. Це вони брали нашу базу батальйону Артемівська. А їх було багато? Ну, досить багато. Більше, ніж вас? Їх було більше, по-перше, по-друге, вони мали військове підкріплення, це є техніку військову.